Верховна Рада України посилила відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Нагадаємо жахливу статистику. Лише в минулому році сталося всього 168-107 ДТП. Загинула 3541 людина. Тобто кожні дві години в Україні в ДТП гине одна людина. Крім того, даний закон значно підвищить штрафи для водіїв на підпитку, а також для пішоходів-порушників та розширить деякі повноваження поліції. Про які саме йде мова, про це далі. Я думаю, що ви такі п'яні? Яке 100 грам? Питаю. На цьому оперативному відео патрульні поліцейські Києва зупинили автомобіль, який викликав підозру. Водій автівки перебував під впливом зеленого змія. Як показав тест, в організмі чоловіка було 2,9 проміли алкоголю. В січні цього року чоловіка вже притягали до адміністративної відповідальності за аналогічне правопорушення. Тоді Солом'янський райсуд позбавив його права керування транспортним засобом на рік. Минулого разу алкотест показав 2,8 проміли. Як результат, горе-водій пішов додому пішки, його авто було вилучено. В 2020 році патрульні склали майже 130 тисяч адмінпротоколів за водіння авто в нетверезому стані. Тих, кого затримали протягом року вдруге – 9,5 тисяч автомобілістів. І майже 8 тисяч водіїв потрапили в поле зору патрульних в нетверезому стані. Цифри вражаючі. Аби побороти пиятику за кермом та знизити смертність на дорогах, народні депутати України цього тижня ухвалили законопроект 2695. Документ готувався і обговорювався законотворцями понад 2 роки. Законопроект 2695 має на меті посилити відповідальність за керування автомобілем на підпитку чи на великій швидкості. Після внесення ряду правок та обговорення народні обранці голосують. За 325. Рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Відтепер, відповідно до закону, п'яних водіїв каратимуть гривнею. 17 тисяч штрафу, якщо водія затримали вперше. 51 тисяча гривень і позбавлення водійського посвідчення на рік за другий випадок. У разі скоєння цього ж правопорушення втретє впродовж року – конфіскація авто. Якщо вчиняється ДТП за участю п'яного за кермом і є жертви, це кримінальна відповідальність, і по ній неможливо буде уникнути відповідальності. По малозначності неможливо буде піти на умовно дострокове звільнення, неможливо буде зменшити відповідальність меншої нижньої межі. Тобто в таких випадках буде досягнута принцип невідворотності відповідальності в кримінальному процесі. Якщо ж водія було позбавлено водійських прав, а він все одно їздить, сума штрафу зросла з 510 гривень до 3400. Окрім штрафів, закон вносить зміни до адміністративного та кримінального кодексів України. Після підписання президентом цього закону судді отримують можливість арештовувати на 10 та 15 діб осіб, які другий, третій садяться за кермо сп'янілими. А також, якщо суддя буде принциповий і розуміти, що це є вбивця потенційно на дорозі, також конфісковувати автівку. Вдарить по кишені любителів перегонів на дорогах. Якщо водій перевищив допустиму швидкість на 50 км на годину, штраф зріс з 510 гривень до 1700. В цілому задоволення голосуванням конституційною більшістю і об'єднанням всіх депутатських груп та фракцій у підтримці законопроекту 2695, який повинен покласти край війні і вбивцям на дорогах. Тепер закон дозволяє патрульним використовувати автомобілі типу «Фантом». Це європейська практика. Поліцейські, пересуваючись на авто, фіксують перевищення швидкості. Потім порушника зупинятимуть, щоб оформити штраф. Насправді, саме цей комплекс, який встановлюється в автомобілі «Фантом», надає змогу фіксувати правопорушення безпосередньо у русі транспортного засобу. Тобто, і до речі, треба зауважити, що як у зустрічному, так і в попутному напрямку. 4 подібних авто типу «Фантом» вже закуплено. На них встановлюють відповідне обладнання. Вже цьогоріч після тестування транспорт з'явиться на дорогах України.
А це столичний бульвар Дружби народів. Тут встановлено першу камеру, що фіксує тих, хто полюбляє їздити смугою громадського транспорту. За перший день її роботи було винесено 300 постанов за добу. Саме дистанція і ділянка смуги для руху громадського транспорту обрана таким чином, щоб унеможливити подвійне трактування. Саме в цьому місці, якщо знаходиться транспортний засіб, то це означає, що це однозначно порушення, і там в цьому місці неможливо ні повертати нікуди, ні переміщуватись на цю смугу. Відповідно до ухваленого документу будуть внесені зміни в закон про національну поліцію. Патрульні неодноразово ставали жертвами нападу водіїв. У вересні 2016-го в Дніпрі застрелили двох патрульних – Артема Кутушева та Ольгу Макаренко, які перед тим зупинили підозріле авто за порушення правил дорожнього руху. Тоді водій Олександр Пугачов відкрив вогонь з пістолета. Водій має тримати руки в полі зору поліцейського. Для чого? Тому що ми з вами живемо в час війни. І, звичайно, є велика небезпека, на жаль, є трагічні випадки, ви пам'ятаєте, це було і в Дніпрі, і це неодноразово згадувало в інших містах, де зчинювали напад на поліцейського. Ухвалення цього закону, на думку всіх фахівців, має знизити рівень смертності на дорогах на 10-15% і приборкати п'яниць за кермом. Минулого року в дорожньо-транспортних пригодах загинуло більше 3,5 тисяч українців. У Міністерстві внутрішніх справ розраховують, що протягом року цю цифру вдасться зменшити в 4 рази.